Підсумки спортивного сезону 2018 підбили у актовій залі яхт-клубу. Одним з головних досягнень закладу за рік директор Ігор Чеботарьов вважає придбання нового автобусу для вітрильної олімпійської секції. Головне – діти. Діти – це головне. Досягнення того, що просто виховання дітей. Скільки ми і не йдемо, а ми йдемо постійно, виховуючи просто на просто дітей. Діти – це наше майбутнє, це країна, це життя, це все. Без дітей не буде нічого. Ігор Чеботарьов каже, Миколаївський яхт-клуб кращий в Україні. Наші діти найкращі. Ми виїжджаємо на змагання. Миколаївська область виїжджає більше, ніж місто Київ, ніж Київська область. Всі дивуються, чому в Миколаєві стільки яхтсменів. Місто корабелів, напевно. Ось так от. П'ятнадцятирічна Тамара Маковська цього року вдруге стала чемпіонкою України з вітрильного спорту. Дівчина каже, успіхів досягти можна завдяки тренуванням. Помогли тренери Калинчев Павло Кузьмич, Калинчева Ангеліна Павлівна, допомогли друзі з тренуванням, допомагали, підказували. Тренування взимку допомагають бути в фізичній формі влітку. Також допомагали батьки. Тренер Тамари Павло Калинчев каже, спортсмени зростають на прикладах. Головне тренер вчить менше, ніж вчать старші діти молодших. Головне виховати хоч одне покоління і потім, щоб вони передавали у спадок знання, досвід, навички. Традиції. У нас, слава Богу, з цим поки добре, скажімо. Відмінно не будемо говорити, але добре. Є завжди старші хлопці, які можуть пояснити, розповісти, підсказати. Театралізовану виставу юним яхтсменам показали студенти одного з миколаївських вишів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.